Дніпро. Площа Героїв Майдану. Близько 50 людей у велокостюмах лежать нерухомо на дорозі і не подають ознак життя. Це не зйомка трилера. Таким чином намагаються привернути до себе увагу учасники акції «Досить нас вбивати». У Дніпропетровську состоїться акція «Досить нас вбивати». Причиною являється велика смертність велосипедистів в дорожньо-транспортних происшествиях в Україні. І в Дніпропетровській, і в Дніпропетровській області, в частності. У вигляді лежачого протесту учасники акції зображають тіла збитих на дорозі. Статистика красномовна. За перші 7 місяців 2017 року у Дніпропетровській області зафіксували 58 наїздів на велосипедистів. Гірший показник тільки на Львівщині. І це тільки офіційні дані. Реальні цифри значно більші. Поштовхом до акції стала трагедія на Херсонщині, де вантажівка збила двох велосипедистів. У результаті цієї аварії загинула Олена Савченко, українська спортсменка з інвалідністю. Багато людей після подібних аварій залишились інвалідами, інші місяцями лежать у лікарнях. От, якщо подивитися на мою ногу, на ліву, то неприємності мене знайшли. Я їхав по мосту, але водитель маршрутки посчитав, що він між мною і машиною проскочив. И не соблюдая скоростной режим, не соблюдая дистанцию, он меня толкнул. Ну, что такое толкнуть велосипедиста на скорости 70 км в час? То есть он, грубо говоря, меня разогнал до этой скорости, и я потерял равновесие. Кожен велосипедист за свій досвід неодноразово стикався з хамством автомобілістів, зі зневагою та порушенням правил дорожнього руху відносно себе. Дніпро вже третє місто лежачого протесту в Україні. Цель, чтобы автомобилисты, которые такие же самые люди, обратили внимание и уважали велосипедистов как участников движения, держали дистанцию определенную, а не зеркалами сбивали велосипедистов. И таких случаев очень много. Щоб зменшити кількість жертв дороги, необхідно в тому числі розвивати в місті сучасну велосипедну інфраструктуру і суворо вимагати дотримання правил від усіх учасників дорожнього руху. Адже автомобілісти зазвичай мають до велосипедистів свої слушні претензії. Стас Коновалов, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.